Стартуємо від автобусної зупинки в центрі селища. Майданчик біля зупинки збільшується у 2 рази та додається освітлення. Доріжки на центральній алеї викладені тротуарною плиткою «Старе місто». Додатково освітлені, поновлено зелені газони. Облаштовано зони відпочинку зі встановленням лавочок, урнами для сміття. З правої сторони, ближче до проїжджої частини, висаджено кущі гортензій. На місці колишніх торгових точок – літні кафе із стоянкою для велосипедів та вільним доступом до Wi-Fi. Прикрашатимуть зелені зони рокарії – декоративні композиції для садового простору з каменів і рослин. На алеї буде розміщено копію дерев'яної ставищанської козацької фортеці 17 століття. Детальніше про історичну пам'ятку можна буде дізнатися, прочитавши на інформаційному стенді, встановленому поруч, або відсканувавши QR-код. На алеї планується встановлення сонячної електростанції для зарядки мобільних пристроїв. Зона відпочинку для компаній представлена конструкціями з дерева та металу. Це нерухомі столи та підвісні місця для сидіння на 6-8 чоловік. Передбачається місце для повного релаксу, зона гамаків та підвісних крісел. Це буде ідеальне місце для романтичних побачень та комфортного відпочинку з рідними і друзями. Зону підсвічуватимуть ліхтарики. Беззаперечно, на новій алеї побільше відпочиваючих дітей різного віку, тому новий ігровий майданчик буде дуже доречний. Першочергово потрібно, щоб дозвілля наших діток було яскравим та безпечним. Щоб розвивати громаду та привчати дітей до інтелектуальних ігор, буде встановлено шахову дошку, зроблену з плитки, а шахові фігури висотою 60 см з металопластику. Зберігатимуть фігури у спеціальному ящику біля дошки. Планується будівництво бювету питної води з влаштуванням покриття над джерелом та встановленням лавочок для відпочивальників. Тож просимо всіх гостей та жителів селища до початку проведення громадських слухань активно долучатись до обговорення та внесення своїх пропозицій щодо облаштування центральної алеї. Також приймаються до уваги пропозиції та ідеї з облаштування скверу навпроти Ставищенського навчально-виховного комплексу номер 2.